Найдовша сакурова алея в Україні, Тясминський каньйон та європейські стандарти. Кам'янська об'єднана територіальна громада існує з 2017 року. 23 червня цього року відзначили третю річницю сприйняття рішення про об'єднання. Ця дата стала місцевим святом – Днем громади. За цей час ОТГ окріпла, напрацювала досвід та збільшила бюджет у 5 разів. Пріоритети розвитку тримають на туристичну сферу. Ми зробили стратегію розвитку нашого міста, зокрема й туристичної галузі. Місто змінилося, змінилося на краще. Нам би хотілося більше, людям хотілося б більше. Пан Олександр додає, у планах зробити Кам'янку центром туризму України. Водночас не забувають дбати й про сусідні об'єднані села – Юрчиху й Тимошівку. Також працюють над поліпшенням і інших сфер життя, каже голова Кам'янської міської ради Володимир Тірон. Позашкілля, дошкілля, школи. Культура, спорт – все лягло на бюджет громади. Збільшили бюджет, зросло й навантаження, переповідає міський голова. Додає, закон про децентралізацію вважає головним здобутком України. Утім, радощі за новостворену громаду тривали недовго. Нашу думку абсолютно сьогодні владою вона ігнорується. Передача повноважень із центра на місця – така головна мета реформи децентралізації. Утім, пан Володимир нарікає, влада про них взагалі не турбується. Відповідальність лежить на плечах самоврядування, а от ресурси сконцентровані в області. Через це купа проблем. Одна з яких – дороги. Я спеціаліст-дорожник. Все життя, у мене 47 років стажу. І з них я був мастер-прораб, директором. Оце тільки 8 років я міський голова, а то був дорожній галузі. Я розумію, як будувати, де будувати, і ефективно. Але сьогодні чиновник у Черкасах розпоряджається, де будувати, як будувати і для чого. А мене люди питають, а чого не йде автобус? А я руки розводю, бо нас не чують. Через відсутність діалогу виконавчої влади із органами місцевого самоврядування, керівництво громади змушене самостійно знаходити рішення проблем. Відтак, нещодавно зробили дорогу, яка була занедбана понад 50 років. Усе за власний кошт. Ще одна проблема, утім, уже не підсильна для бюджету ОТГ – освіта. Ось цей ліцей – єдина в районі опорна школа. Тут навчається понад 800 дітей. Проте заклад просто розсипається на очах. Вікна випадають із рам, опалення відсутнє. Кам'янський ОТГ – це він є один, але, на жаль, він перебуває в такому стані, що, як ви бачите, як і вікна. І ми хотіли зробити тут ремонт, утеплення. В цьому році ми пройшли по спроможній школі, але, на жаль, держава нам не видала гроші, щоб ми могли вже почати робити ремонт. Утім, на сьогодні, бодай, якась реакція з боку влади взагалі відсутня. Тому Кам'янська об'єднана територіальна громада змушена постійно думати, де взяти кошти. Бо нині фонд розвитку дорівнює нулю. Утім, здаватися не збираються. Комплексно працюють над тим, аби Кам'янська ОТГ стала європейського зразка.